В цьому році ми вирішили сконцентруватися саме на тих об'єктах, які знаходяться в передаварійному або навіть вже в аварійному стані, які мають вже, якщо ми зараз не реставруємо їх, вони будуть мати такі безповоротні наслідки. І, на жаль, ми зможемо навіть втратити такі об'єкти, тому ми пріоритизували наші видатки. В нас вони дуже обмежені, але ми їх пріоритизували для того, щоб в цьому році присвятити багато зусиль саме збереженню і оживленню національної спадщини. 114 мільйонів гривень. Це та сума, яка буде витрачена саме на реставрацію цих об'єктів.